68-річний кропивничанин, який захворів на лептоспіроз минулого тижня, помер. Рідні чоловіка кажуть, хвороба з'явилася у нього після риболовлі у річці Сугоклея у селі Соколівська Кіровоградського району. Це Торос Торосян, зять померлого від лептоспірозу. Показує місце, де його тесть ловив рибу. Думали, може чим-то отравився, може інсульт, може інфаркт, ну, не знаємо вже що. Він сказав, що він був на річці, на оцій річці, ловив тут рибу, купався, може не купався, заходить, а чи поцарапини, може, були. Ми цього ж не знаємо точно. В заключенні тут написано, що лептоспіроз. Це річка Сугоклея. Тут працівники обласного лабораторного центру виявили збудника лептоспірозу. Лептоспіроз – це гостре інфекційне захворювання, що вражає нирки, печінку, серцеву судину та нервову систему. Після цього тут мали б з'явитися попереджувальні знаки. Як бачимо, ні з однієї сторони річки, ні з іншої їх немає. Місцеві рибалки називати себе не хочуть. Ось цей чоловік каже, рибу тут ловить з дитинства. За цей час попереджувальних табличок тут не було. Не було, не бачив ніхто нічого. Тут рибаків дуже багато. У Держпродспоживслужбі пояснюють, норм, у яких зазначалося б точне місце встановлення попереджень і в якій кількості, немає. Це в нормативних документах не зазначено. Виконавча влада може використати будь-які шляхи попередження населення про заборону купання. Від табличок до повіщення в засобах масової інформації, також безпосередньо спілкування з населенням, подвірні обходи. Який спосіб саме в цьому обере керівник або то сільський голова, або міський голова, це вже залежить саме від нього. Соколівський сільський голова Інна Завірюха каже, про заборону купатися в річці громаді повідомляли. Відбувалася нарада спільна в районі, бо у нас спільна комісія по надзвичайних ситуаціях, і санстанції, і там оговорилися всі ці питання. Розмістить в місцях загального користування, там, де відбувається несанкціоноване купування, так як у нас немає водойм придатних на купання, такі таблички, вони були розміщені. У нас на Черняховці, там, де возле дамби купання відбувається, на Черняховці з другої сторони, на Новопетрівці, де в нас орендований ставок, і там теж приїжджають відпочивати. І по всіх селах, де відбувається, де в нас є такі, як пляжі, там були розставлені таблички. Поцеплені на стовбах отакі надписи «Купання заборонено скотчем», де були стовби. Тому що таблички, на жаль, у нас щезають буквально на другий день. Нам почали дзвонити з Соколовки. Потім непонятно, хто якийсь там мужчина дзвонив. Спочатку позвонив моїй жінці, потім вже Ліна мені сказала, я йому позвонив. Він говорить, що тут є запрещені знаки везде по периметру. Ну він сліпий, мабуть, я не знаю. Хай він мені покаже, може я сліпий, я не знаю. Шлагбаум, ну, говорить, тут все загрожено. Де? Ви бачите тут загрожено? Я тут нічого не бачу. Людина 68 років. Він в здравому умі. Ну, якщо він бачив, він би сюди не прийшов, він всю життя рибачив, ви пойміть правильно, він все знає. Ось цей фотозвіт про виконану роботу Соколівська сільська рада надала Держпродспоживслужбі. Надіслали фотозвіт, що розміщені таблички в місцях масового відпочинку, також ті ставки, які найбільше використовує населення для відпочинку та риболовлі. А також повідомили, що на їхніх стендах розміщені пам'ятки з профілактики лептоспірозу серед закладів освіти. Марія Староста, Олександр Донцов, «День за днем».